Судилище над українськими моряками російський суд лишив під вартою їх ще на 3 місяці до 24 липня, як того і просила сторона обвинувачення. Тоді як адвокати вимагали усіх негайно звільнити. Тепер збираються рішення суду оскаржити. Як усе було і хто приїхав підтримати бранців, дивіться в сюжеті. У Лефортовському суді Москви раз за разом лунають оплески. Так зустрічають полонених українських моряків. Їх до суду привозять групами по 4. В тривожному очікуванні родичі бранців. Востаннє один одного вони бачили в січні, так само в суді. Після такої теплої зустрічі моряки в гарному настрої, навіть попри те, що результат засідання очевидний з самого початку. Дасть Бог, скоро будемо дома. На катерах назад. Жартують і через журналістів передають привіт найріднішим. Настя, солнышко, я тебе очень люблю, з днем рождения. Кілька слів встигає сказати бранцям архієпископ Климент. Я написав вітання вам до Пасхи, хай Господь вас благословляє, уважно прочитайте саме вітання, які вам адвокати дадуть. І майте віру. Молимося, читайте псалки, читайте Святе Письмо, з нами Бог і Україна. Саме засідання закрите, як і раніше військовополонені не говорять про себе нічого, крім імені, дати народження і звання. Місто свого рождения вказувати не буде. Перші 12 почули рішення суду після обіду, решта ближче до вечора. Для всіх воно однакове – продовження арешту на 3 місяці до 24 липня. Адвокати просили суд передати справу до Московського воєнного гарнізону, оскільки моряки військовополонені, та суд відмовив. Ранее в январе и последующие в апелляционной инстанции в феврале суды ссылались на то, что никаких доказательств того, что военнопленные являются военнопленными, не представлено. Но вот эту ситуацию мы исправили, предоставили этот доклад ООН. Что будут писать судьи в этот раз, очень интересно, потому что, по сути, формулировка судебного постановления о продлении стражи не изменилась. Нагадаю, торік 25 листопада російські силовики в нейтральних водах Чорного моря атакували 3 українські кораблі – військові катери «Нікополь» та «Бердянський», буксир «Яникапу». Екіпажі – це 24 моряки – захопили в полон, 3 з них були поранені. Всіх звинувачують в порушенні кордону. Україна моряків вважає військовополоненими і нині звернулася до Міжнародного трибуналу ООН, щоб так змусити Росію звільнити бранців. Анна Макаренко, Заман, АТР.